Пане Володимире, от в цьому зведенні, такому ємкому, невеликому, але ємкому, дійсно, коли подивитися на всі ці факти і цифри разом, масштаб вражає, масштаб великий, географія від західної частини до східної частини Чорного моря, можливо, не крайні точки, але острів Зміріний і Новоросійськ досить віддалені. І цифри достатньо серйозні. Скажіть, будь ласка, наскільки ось дійсно ці майже 30%, ці кілька десятків кораблів знищених російських, наскільки це серйозний здобуток, за вашою фаховою оцінкою? Ну, якщо вірити англійським дослідникам, які готували матеріали для британської розвідки, то це дійсно такий здобуток, який непересічний, який нещоденний, скажімо так, результат війни на морі країни, в якої немає флоту, проти країни, в якої є флот, і не є боякий, а один з найбільших на Чорному морі. З іншого боку, треба подивитись на це не лише як сухі цифри, що було стільки, стало стільки, а в комплексі. Справа в тому, що флот відіграє хоча й допоміжну роль, але дуже важливу, яка зумовлює наші успіхи на суходолі. Чому я так кажу? Тому що одним з наслідків окупації швидкої бліцкригу противника у 22-му році стала повна блокада України з моря. Я вже не кажу про Азовське море, де були окуповані і поступово захоплені великі території, в тому числі порти Бердянськ і Маріуполь, а й блокаду з моря портів на Чорному морі, тобто Херсон, Миколаїв, Велика Одеса і блокада. Ну, за невеликим виключенням дунайських портів ми опинилися в блокаді. А це дуже-дуже, так скажемо, скрутна ситуація для нашої економіки, бо наша країна є наша економіка є експорто і імпорто залежною. Ми щось виробляємо, переважно продукцію аграрного комплексу і, скажімо так, промислово. Ми щось купуємо, то що не можемо виробляти. І все це має вивозитись морським шляхом, а нам цього не дозволяли. Отже, саме з моря ми почали визволення України. Зараз ми володіємо приблизно 20-25% за різними оцінками нашої, скажімо так, морської лінії кордону. Ну і сподіваюся, що ця цифра буде збільшуватись. І визволення ми почали з того, що, ось, як ви кажете, втопили крейсер «Москва». Так, дійсно, втопили його. І це не просто так було, бо Москва почала це вторгнення з десантом на острів Зміїний. А ми відповіли контрдесантом, відповіли знищенням гарнізону на острів Зміїний, провели унікальну операцію з блокади цього острова, знищення всіх кораблів, що туди намагались прийти. І противник був змушений зробити жест доброї волі. Ось після цього наступним кроком було нейтралізація ланцюжка вишок Бойка, так званих. А насправді це ланцюжок стаціонарних платформ, які стоять там від Одеси до Криму, газовидобувних і стаціонарних, і, скажімо так, мобільних пересувних, саме погружних, на яких противник розташував цілу мережу розвідувальних постів, які контролювали повітряну, радіо, надводну, підводну обстановку і, скажімо так, мали можливість відслідковувати всі рухи вздовж нашого побережжя, узбережжя. Ну, відповідно, для того, щоб якось вирватися з цієї, скажімо так, неприємної ситуації, ми їх звідти вигнали. Ракетним ударом було знищено кілька постів. Це було невдовзі після того, як звільнили Зміїний. Одна з вишок горіла десь півроку, потім загасла сама по собі, коли газ припинив виходити.
От. Потім наші спецназівці ГУРМО оволоділи цими вишками, послідовно зняли там частину апаратури, яку кинули окупанти. І наступним кроком була висадка вже в Криму, була атака на комплексна також атака на узбережжя Криму, знищення систем ППО, радарів, які контролювали повітряний простір, і пов'язаних з ними систем ППО. Пане Володимире, а можна я отут додам трішечки, можливо, ви в нюансах більше роз'ясните, але щодо от зараз цих результатів, їх забезпечили і співпраця різних відомств, навіть українських, тобто тут і військово-морський флот, і, власне, морські сили українські, і повітряні сили, і СБУ, які постійно беруть участь, розробляють, реалізують спецоперації з таких морських атак. І засоби ураження, теж їхня різноманітність така абсолютно широка, починаючи від в перших атаках точки У були, Нептуни були, Сі Бейбі і Магури були під час, тобто українські безпілотники морські. Storm Shadow використовувалися британські ракети далекосяжні для таких ударів. Тобто, з одного боку, дуже велике різноманіття засобів. І з іншого боку, що мені здається надзвичайно важливим, що більшість із цих засобів – це українські засоби. Справа в тому, що дійсно так, більшість засобів українські, навіть ті, що передані нам партнерами, вони стали українські. Так. Безумовно. Логіка в цьому є. Значить, ми в цьому протистоянні, в цій асиметричній відповіді на ворожу агресію проти переважаючого чисельного противника, керуємося принципом асиметричного удару. Тобто ми визначаємо ціль, визначаємо засоби, обираємо слушний момент і завдаємо ударів. Ударів там, де противник не чекає. І тими засобами, якими він не чекає. Наприклад, коли атакували Керченський міст, ну, багато писалося, говорилося в інформаційному просторі, що ось прилетять ракети, ось ракети, ось там ракети. А вибухнула вантажівка несподівано на мосту, і сталася пожежа одразу і на залізничній колії зверху, і на автомобільному переїзді, який перебило навпіл. А наступного разу знову казали, що ось буде ракета, ось нам дадуть там щось Тавроси, щось більше. Противник почав концентрувати ППО, стягнув майже з Москви туди. А їх вдарили казак Мамай, або там, як він називають, Сі Бебі, аж два надпотужних безпілотника по 800 кілограмів вдарили в бики, от, і знову завдали поразки. Тобто противник не очікував, він чекав, що літаки будуть, ракети будуть, але тут ж бачите як. Тобто має бути фактор несподіванки. Будь-яка зброя, навіть найбільш досконала, вона є зброя лише в руках воїнів, які володіють цією зброєю, знають її слабкі і сильні сторони і знають, як її застосувати. А противник не має цього знати і буде захоплений зненацька, скажімо так. От тоді продовжимо. Значить, ми вже говорили про несподіваний удар в Бердянську ракетою точка У. Там, як повідомляли речники ГУРМО, здається, Юсов це був, розвідник проник напередодні атаки на судно, поставив там маячок відповідний червоний, і ракета навелася точно. Ця ракета, до речі, не протикорабельна, це стара доволі ракета, точка У, яка призначена, вона не має такої точності, як протикорабельні ракети, але має потужний вибуховий заряд. І вона влучила прямим влучанням прямо в десантний корабель, що розвантажувався. Це був ВДК «Саратов». Він не новий, але тим не менше з вантажем прибув з Севастополя, боєприпаси, техніка тощо. Він вже був другим, першим був «Орск», який засвітився на телебаченні на російському. Наша розвідка зреагувала і протягом доби було підготовлено такі удари. Тобто це говорить про те, що ми знаємо справу.
Від того вибуху Саратов затонув миттєво майже. Загорівся причал, загорівся нафтобаки, загорілися боєприпаси, що там були, і вибухнули. Від того всього загорілися ще два десантних кораблі. Це був Цезар Куніков і Новочеркаськ. Вони так палаючи відійшли від причалів і повним ходом пішли на Керч, навіть не встигнувши розвантажитись. Назви кораблів багато про що говорять, бо цього року їх вже не стало, ані того, так, ані другого. Так, тобто, ми пам'ятаємо ці назви, так, запам'ятали їх, звісно. Маємо право говорити, що Бердянський пасьянс склався цілком. От, вони ремонтувались довго, а зараз ось знайшли то, чого чекали довго. Пане Володимире, а можна у вас запитати, от скажіть, для Росії, ну як виглядає, можливо, ви як фахівець скажете ще про якісь от ознаки, якісь функції додаткові. Для Росії функції завдання от Чорноморського флоту були блокування торгове українське, щоб не можна було користуватися цим шляхом торгівлі, і ракетні удари. Чи іще щось є, що важливе, і можливо, що не на поверхні лежить? От зараз, якщо ми кажемо, що у Росії є певний результат, то цієї, ну, перемоги. Давайте, у нас мало, можливо, приємних слів, давайте от невеличкої перемоги, так це означимо. Результатом цієї перемоги є тільки зняття блокади і зменшення можливості росіян з моря бити ракетами, чи іще ж якісь ознаки цього здобутку українського є? Є щось таке, що для нас корисне, для Збройних сил України корисне, чи для Сил оборони, але воно не очевидне. Ну, ми ще й очевидні деякі речі, ну, не називаємо, неспроможність висаджувати десанти. Після того, як дали відсіч під Миколаєвом і під Вознесенським, де наші війська висадили в повітря мости і унеможливили противнику охоплення Одеси з півночі. Пане Володимире. Сподіваюся, за мить ми зможемо відновити стійкий зв'язок для того, аби продовжити розмову. Я нагадаю, що військово-морський експерт Defense Express Володимир Заблоцький на прямому зв'язку. На прямому зв'язку зараз із нами. Так, пане Володимире, продовжуємо. Значить, після того, як було унеможливлено удар противника на Одесу з суходолу, ворожий флот був змушений відійти, бо взяти місто-мільйонник тими силами, що були на десантних кораблях, це неможливо фізично. Потім було знищено Москву, ця армада втратила парасольку протиповітряну, потім пішли знищення кораблів самих по собі, в тому числі в Бердянську, потім були інші втрати, і поступово половина кораблів, наразі з 13 ВДК, які були станом на 24 лютого, в них залишилось рівно половина, навіть менше, 6. От, це про щось говорить. Вони змушені використовувати ці кораблі лише в якості транспортів для логістики, скажімо так, бо Кримський мост не працює, майже не працює, не дозволяє возити снаряди вагонними нормами. Ось вони і намагаються це якось виправити. На цьому шляху вони втратили аж два кораблі. Це Новочеркаський, який був завантажений 4000 снарядів і вибухнув на друзки, розлетівся. Це був Цезар Куніков, який маневрував, відстрілювався, намагаючись втекти, але тим не менше отримав 5 влучень і пішов на дно. Ось якось так воно вражає. Ну, плюс ще одне завдання, яке у флоту стоїть, він веде спостереження і розвідку. Справа в тому, що крім тих А-50, які літають там з повітря, дивляться, там, заглядають на 300 кілометрів в тили, ще є морська складова. Зазвичай противник тримав один розвідувальний корабель на Азовському морі, близько сюди до Бердянська, між Кримом і Бердянськом в цьому кутку. А ще один в районі Чорного моря, в районі Босфору, з тим, щоб контролювати радіорелійні лінії країн НАТО, і не лише України, не лише на театрі військових дій, але й набагато далі. Ну і тут ми також показали, що ми не пасемо задніх. Той же самий Іван Хурс, розвідкорабель, він минулого року був захоплений зненацька в морі.
оточений без екіпажами катерами, і отримав одне пошкодження в кормову частину. Влучання було. Щоправда, він утримався на плаву і якось так дійшов, таки повернув з місця до Севастополя. Тоді можна де ремонтувався іще... аж до нещодавно, коли отримав ще одну ракету, також кормову частину. Але цього разу було знищено всю його апаратуру, яка там знаходиться. Отже, тобто, і розвідка на морі теж, на воді, але... теж важливий аспект, що Росія використовувала свій Чорноморський флот для виконання певних розвідувальних функцій. Пане Володимире, ще один аспект, якщо можна, зараз додам інформації, і потім попрошу вас заакцентувати увагу. Дуже мало часу, і тому так коротко ми на це зможемо зреагувати. Били, зокрема, і ракетами. І зараз про ракети от міжнародна дискусія ведеться. Нам потрібні атакам для ударів не по Російській Федерації, а по аеродромах у Криму. Це як і з морським флотом. Ми їх витіснимо. Як пояснив Зеленський, Росія запускає із кримських аеродромів літаки із високоточними ракетами, які, зокрема, б'ють по Одесі і вражають критичну та цивільну інфраструктуру. Атакам С-300 це відповідь, додав президент, наголосивши, що Україна не буде використовувати ракети більшої дальності для атак на російську територію. Коли Росія знатиме, що ми можемо знищити ці літаки у Криму, вони не будуть атакувати із Криму. Це як із морським флотом. Ми витіснили їх із наших територіальних вод. Тепер ми витіснемо їх із аеропортів у Криму, так пояснив Зеленський. Пане Володимире, отже, намагаються, ми просимо, так, Україна просить, зокрема, ракети «Атакам», щоб бити по цілях на українській території в Криму. І ви згадували зараз уже історії про і висадку, і удари ракетами по різних кримських цілях. Це були не тільки кораблі там в портах, але це було і знищення, наприклад, систем ППО на тому ж Тарханкуті. От зараз прямо розповідають, що бастіони, от коли з'являється повідомлення, що може бути атака високоточними ракетами «Онікс», то їх запускають бастіони. От саме ці бастіони, установки пускові, вони базуються в Криму, на тому ж таки Тарханкуті. Повідомлення нам кажуть, що, можливо, протягом 12 годин можлива атака. Тобто українська розвідка засікає і має інформацію, що вони тривалий час там перебувають. Скажіть, будь ласка, от без «Атакам», без цих ракет, у нас є чим вразити бастіони? Чому, якщо така інформація є, вони досі не знищені? Адже ми знаємо, як знищували установки «Тріумф», ми бачили вже успішні подібні операції. Справа в тому, що знищення таких цілей – це не одномоментна операція. Це складний процес, який готується заздалегідь. Обираються цілі, відслідковуються, чи це справжня ціль, чи це може бути фальшива ціль, яка противник готує її, що ось стріляйте сюди, а ми тим часом будемо ховатись ось там. Ну так, примітивно, якщо. Всі ударні можливості заздалегідь прикриті з повітря системами ППО двома або трьома шарами різної дальності, які унеможливлюють несподівану атаку тими засобами, які є в нашому розпорядженні. Тому ми маємо досягти переваги в ударних системах, щоб перевантажити систему ППО, щоб вона, якщо буде перехоплювати дві ракети, то щоб третя ракета вже проходила і влучала туди, куди потрібно. А куди потрібно, в Криму багато чого є такого потрібного. Там 15 лише одних аеродромів з гелікоптерами, літаками і запасами пального і боєприпасами. Там той же «Бастіон». Ті ж ракети протикорабельні, якими стріляють, до речі, по Одесі, по Миколаєву, по інших містах України. Ну і чому, до речі, вони це роблять? Бо вони від хорошого життя, бо це протикорабельні ракети. Вони не для цього створювалися, не для цього призначення, але противник змушений, бо нічого іншого у нього кращого немає. І, відповідно, для цього нам потрібно мати в залпі якомога більшу кількість ракет. Повітряного базування, берегового базування, як... Якщо ви звернули увагу, останній удар по Севастополю був комплексний. Там були системи різного призначення, різної номенклатури, і стріляли вони по різних цілях, як по надводних, так і по берегових, і не просто берегових. Там є аеродроми, низка аеродромів,
І вони були уражені одночасно. Я припускаю, що ну, якась частина перехоплюється, це нормально, це війна. Так. Але більша частина цілей була вражена, це система зв'язку, система управління. Це важливо, і запорука цього саме комплексний, читай, ускладнений підхід. Результат, який, ну, не щоденний, скажімо так, і цим можна пишатися. Угу. Але в нас ще багато роботи, і є над чим працювати, і тими ж атакамцями, і тими ж Нептунами, і тими ж Штормшедо або Скалпами, яких, ну, все одно, скільки б нам їх не давали, все одно не буде мало, але необхідно мати хоч би скількись. Дякую дуже, пане Володимире. Спасибі за сьогоднішню розмову. Володимир Заблоцький на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ».